мамою живе ще сестра Оксана з півмешканцем Олександром. Ми спілкувалися нормально, але він дозволяв собі робити моральне домашнє насильство нецензурною лайкою відносно мене, відносно мами. 28 лютого сестра йому по телефону наговорила за мене, що він прийшов з роботи вже злий, але я в цей день принесла дитині ліжко, щоб поміняти. Прийшов за ту кроватку, кинув таку переді мною і перед дитиною, і почав мене шарпати. Ще сестра прийшла, хоч не зряча, теж мене за волосся дьоргала. Дитина це все бачить. Я злякалася, думаю, хоч би дитині це не погіршило. Пішла його в кімнату заспокоїти. Згадала за телефон прихожу, а його немає. Він взяв його і викинув через балкон. Сестра мені з чоловіком запропонували в них пожити, бо я боялася за своє життя і за дитини життя. То я знаходилася в них. І я розумію, що час іде, і він лишається безнаказаний. І я хочу повернути свої ушкоджені речі. Я почала сама шукати в інтернеті. Як це от по домашньому насильству, як куди мені звертатися, почала телефонувати. І мені там сказали, що бо я напишіть заяву і визвіть бригаду Поліна. Я так зробила. Найбільше повідомлень нам передають саме підрозділ поліції з протидії домашнього насильства Поліна. І саме цей випадок, який повідомив нам про кривдника і про домашнє насильство в родині Людмили, прийшло саме з їхньої сторони. І почали до мене самі соціальні служби телефонувати. Жінка каже, що хоче поговорити, і спитала, коли вам зручно, ми зустрінемося, навіть сказала, що приїду, де вам зручно. Людмила була емоційно нестабільна, тобто вона була схвильована, вона плакала часто, тобто вона переживала за стан свого здоров'я, за стан дитини. Найперше, що ми зробили, ми її заспокоїли, що вона не сама, тобто є поліція, є ми. Далі ми проінформували про наших партнерів, куди вона може звернутися. Це і вторинна правова допомога, де вона змогла отримати допомогу адвоката. І є наші психологи, які працюють також безкоштовно. Мені передали номера телефонів, там багато контактів. Звісно, я дзвонила. Займається моєю справою адвокат, і от має бути суд. Людмила вибрала психолога, і разом з ним тривалий час займається малюнкотерапією. Це допомагає, тобто, зняти стрес, викласти той біль, який в неї був за допомогою малюнку, те, що вона не може розказати словами. Це дуже важливо, особливо для тих жінок, яких немає підтримки від рідних, що є така бригада, яка може тебе підтримати. І самі цікавляться, самі допомагають знайти інформацію і підтримують. Весь цей шлях, вона постійно була з нами на зв'язку. Ми знали, що вона ходить до юриста, що вона пішла до психолога, що вона вже змогла переїхати додому. Завжди потрібно пам'ятати, що є люди, які допоможуть, коли ви потребуєте руку допомоги. Тому не мовчіть, тому не залишайтеся наодинці із кривдником.